для коли в нього вже ферма йде. Та подивіться, є тротіри директно ви. Я маму шла ора 3 є. Транспорт так. Всі вони не чіте. Ви ж не хочете. А всі на мене, ну, да? Он же змін. Так і лунь, соно і лунь. І в кінці день допадав. Да не хрі, є ось отримати. От і... Тротіра. Тротіра, да. І от сумка... Коста не МТС, ну, да, лавара... в цьому ще проблеми. Лавара 3, лавара 3 є тротіра, да? Да, лавара 3. Бо в чаї, да? Калараш. Калараш, калараш. Бо в калараш, да. Все. І ось судьба на ротірах, це сам, як сам кажа, якщо там приїхав лавара 4, вот? Да. А так, а ми катим, як дуряли. А то всем ценок как это трамвай. Ценок, да? Ценок как это трамвай. Хорошо. Всегда мангата. И не та, где ты это, он не съешь кем. Он в ура. Да. Хорошо, да, да. Еще Молдова снизу в Иркабинку. Хорошо? Будьте помните. Ситуация в Урдуранце, это вторая перекисиция. Вырок с 17. Мы начали на 17. Депонец, у копии высокого фэрж, у него есть. Есть? Понятно, дата вязать. Un file în care se află document. În buzunarul interior o scurte din partea stângă se află un spray Rinoxil, o brichetă, bani. Puneți o dată. Respectiv suma de bani în bancnote de 50 de euro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.